Гречани, закації та різнотрав'я. Запашний мед на будь-який смак пропонує пан Олександр. Розповідає, бджолярству навчився ще багато років тому. Тепер пасіка – це сімейна справа, котра приносить і неабияке задоволення, і поповнення у родинний бюджет. Світлі меда – це весняні меда, вони не бувають там, вони можуть жовтувати бути. У них діастаза 17,5, це ніжні вважається, такі обшивосваючі меда. От літні, наприклад, різнотрав'я, вже теж от жовтіший, там вже малина попадає, от липа, а вже темні меда, це вже гречневі меда. Аби зібрати більше чистого та смачного меду, розповідає пан Олександр, кожної весни вивозить свої вулики далеко в поле. А ще додає, цей солодкий продукт – справжні ліки від усіх недуг. Все природні ліки, якби скажемо, що для організму. Колись тут кружне було, був мед і були трави, все це робилося на травах, на медові, настої лікували чи медами. Так що в нас зараз аптеки, ми біжимо в аптеку, не треба їсти здоровий продукт. Фестиваль «Медовий спас» вже вдруге зібрав у Хмельницькому пасічників чи не з усіх районів області. А кожен відвідувач мав нагоду скуштувати цей корисний смаколик або ж і купити солодкого додому. Ціни від 80 до 100 гривень за літр меду. Я йшла за гречаном, то я його купила. Дуже-дуже смачний. А хочу ще далі пройтися, подивитися, може ще щось сподобається. Попробую. Він, ну, свіжий мед. Найкращий – це свіжий мед, коли він тече. На булочку його, на хліб. Дуже смачно. Та не медом єдиним. Прополіс, пирга, стільники, квітковий пилок – ось продукти бджільництва не менш корисні, ніж мед. Оця горошинка одна на одну лапку чіпляється, на другу дві горошинки вона приносить за один раз. 28 мінералів і 14 вітамінів. Саме більше має пилок квітковий. Побачити тут можна було і спеціальні будиночки для сну. Саме такий пан Микола привіз із Чорного острова. Запевняє, хто б не спробував такий відпочинок, обов'язково захоче ще. Бо за кілька годин такого сну під бджолиний гул можна і нерви заспокоїти, і організм оздоровити. Лягає людина, лягає 15-20 хвилин, засипає. Дві години відпочинку на цьому, 2-4 години відпочинку на цьому вулику заміняє добову норму сна. Дуже корисно для людей, які хворіють на легеневі захворювання, на людей, які там з нервовою системою проблеми мають. Тож людина лягає, розслабляється, гул бджіл їх заспокоює. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.